Вчені дуже довго думали над питанням, який же він жити нашого містечка, саме працівник культури, і зробили певні висновки. Увага! Вчена рада нашого містечка. Отже, культпрацівник звичайний. У міжнародній номенклатурі називається гомокультуріст. Ареал поширення від голокузівки до козюківки. Від Ольмякова до Пушки. Походить з училищ, інститутів та академії культури, а також навчальних закладів будь-якого профілю. Легко навчається співати, танцювати і кияти. Морозостійкий. Легко переносить температуру від 0 до мінус 2 взимку в неопалюваному клубі. Природне місце існування – великі скупчення народу. Шум, гам, гучна музика. Вміє все. Копає, підгортає, косить, білить, фарбує та за сумісництвом організовує концерти. Ставить спектаклі, будує. Особливою активністю відрізняється в період свят. Змінює забарвлення, набуває яскраве оперення, блищить іскрометним гумором, сипле дотиками, анекдотами і цитатами з класиками, ну деколи і ненормативною лексикою, а також огортає шармом і тисне харизмою. Комунікабельний. Легко знаходить спільну мову із дорослими, і з дітьми, а також з пенсіонерами і мільйонерами. Причому з останніми набагато рідше. У збудженому стані здатний звести, запалити, захопити, охопити, звабити і заколоти. Для підтримки культпрацівника в хорошій формі рекомендується регулярно годувати, поїти, хвалити і на мізки не капати. Рідкісні екземпляри заносяться до червоної книги і отримують звання, премії та нагороди. Гомокультуріст звичайно отримує малесеньку зарплату і велику глядацьку. Дякую.